Це робот сумо. Його задача – пересунути предмет за обмежувальну лінію. Машина вагою в 2,5 кілограми рухає тумбу. Він крутиться вокруг себе до того моменту, поки не знайде якесь перед собою препятствие. І далі він буде їхати вперед до тих пор, поки не побачить перед собою чорну лінію. Денис Волошин – розробник робота. Студент Харківського політеху готував його виключно для міжнародного конкурсу в Польщі. Це вже п'ята розробка Дениса. Цей робот, пояснив програміст, вдосконалена модель. Вона може рухати різні речі, вдвічі важчі за неї саму. Ось так він пересуває відеокамеру. Турнір з роботехніки проходив у Варшаві. В ньому брали участь близько 300 розробників з різних країн. Україну представляли двоє політехніків – Денис Волошин та Павло Білоусов. Обидва – студенти 6-го курсу. Розробка Волошина отримала срібну нагороду. Його викладач Сергій Семенов згадує, готувалися протягом місяця. Останні тест-драйви проводили просто у готелі. Ми ставили просто тумбочку, ставили на цю тумбочку вес, який мали при собі. І цей робот двигав тумбочку з очень большим весом, я би сказав. Ну, кілограм, наверное, 20, так по мені було там. А це вже розробка другого учасника Павла Білоусова. Його маленький робот здатен розпізнавати чорну лінію та рухатися за нею. Для цього біля коліс у робота встановлені спеціальні датчики. Так робот долав смугу перешкод на змаганнях. Розробка Павла призового місця не посіла, але до десятки кращих потрапила. Студент каже, це учбова модель, але її хоче вдосконалити. Можливо, прицепити до нього відеокамеру і зробити більш автономне управління, скажімо, щоб можна було його на далекі розстояння пускати, і він мог, можна було орієнтуватися по камері, допустимо, з мобільного телефону. Обидва студенти розповідають, надалі планують продовжити розробку автоматизованих машин. Свої винаходи бажають застосувати на практиці. Робота призера змагань хочуть адаптувати для військової промисловості. Яна Стойкова, Олександра Новосел, Костянтин Ликов. Новини 51-го.